Кам'янець-Подільське – колективне швейне підприємство. Виробництво готової продукції на колективному швейному підприємстві відбувається поетапно. Все розпочинається з підготовчої ділянки, де відбувається розвантаження та прийом тканини. Також перевіряється якість тканини та робиться промір тканини. На великому плотері робиться обміловка та роздруковуються карти розкрою і розраховуються на стіли. При підготовці тканини до розкрою робиться виписка різних розкрійних карт і передачі їх у різні розкрійні цехи. У розкрійному цеху відбувається на стіл тканини по картам розкрою. Поетапно відбувається розкрій, дублювання крою, нумерація і комплектація самого крою. Також відбувається виписка крою в пошивні цехи. В пошивному цеху відбувається запуск крою по потоках та виробництво готових виробів.